Тиран проти грубіяна. Двоє черкаських суддів ніяк не порозуміються між собою. Рядовий служитель Феміди звинувачує голову у тиску та безпідставному втручанні в роботу. Обвинувачений теж на заяви не скупиться і говорить про наклеп та шантаж. Під обласним апеляційним судом непрохані візитери – столичні автомайданівці та місцеві активісти. Прийшли, кажуть, по душу голови суду, бо той, мовляв, пресує тутешнього працівника. А отже, народна люстрація по ньому плаче. Это круговая порука, когда глава суда вызывает рядового судью и пытается давить, заставлять его принимать какие-то решения. А ось і сам винуватець скандалу. Володимир Бабенко напередодні робить гучну заяву. Сам став жертвою неадекватного підлеглого. Мовляв, той на низькому старті перед виборами у суді, тому й відкрив проти нього інформаційну атаку. А від того страждають усі. Постійно провокує конфлікти. Ображає простих працівників суду, ображає жінок суду, не розмовляє і не вітається майже з половиною працівників апеляційного суду та суддями апеляційного місцевих судів. У рядового судді своя правда. Сергій Бондаренко нарікає, він не хоче бути гвинтиком у системі, тож тепер йому мстяться за принциповість. Я сказав про те, що мені це все надоїло, щось пояснює, кажу, все те, що відбувалося. Таке там тільки частина казав. 11 вересня 2014 року о 4:30 чи о 5 годині мені підпалюють автомобіль. Зараз шукаються всі зачіпки, щоб тільки на чомусь відловити і закрити рота, виходить. Наріжним каменем став оскандалений аудіозапис. Той з легкої руки ображеного судді потрапить в інтернет. На ньому начебто розмова ворогуючих колег. Тут і образи, і нецензурна лайка. Если я, получается, вынес решение законное, получается, я войну оглашаю? Да, ты оголосил мне войну, я так понимаю, мои действия. Чтобы все нормальные люди, они как-то понимают, что есть какая-то справа, можем помогти, помогли, не можем. Сели, подумали и сказали людям, что в таком случае ничего не получится. А піти просто так втіхаря і десь там зробити маленьку пакость – це не мені, ще раз ти понімаєш. Це не мені, ти на солі. Від голосу на плівці голова суду не відхрещується. Хоч і каже, то все наклеп і монтаж. А я начебто там то тихіше, то голосніше, то взагалі не чути. Щось там відповідаю. Ну, чи вони відносяться, ці відповіді, до тих запитань, чи не, ну, тут тяжко мені сказати. Активісти ж обіцяють моніторити справу і надалі, і вже звернулися по підмогу до прокурорів, аби ті дали оцінку суддівській війні. Марія Гаверлян, Олена Борестенко, Сергій Фімов, Вікка, новини.